Де ми будемо саму основну частину нашої споруди, нашого будемо сторона. Забезпечених інвесторів для побудови нового терміналу. Реконструкція іншого терміналу, по суті, приміщення аеропорту буде будуватися за рахунок грошей державних і місцевих. Я думаю, що найближчий місяць ми зробимо все для того, щоб аеропорт набув інвестора на будівництво нового терміналу. Це дуже важливо, всі процедури затверджені урядом, і це мені здається зараз, що буде піти по плану. Зараз працюють програми на новобудові будови. Я можу сказати, що я дійсно дуже задоволена тим, що побачила, тому що розмах будівництва, ефективність, доступність, об'єднання зусиль, будівельної організації місцевих органів влади говорить, що стадіон у нас буде і буде час. Питання фінансування Євро-2012 постає постійно. І саме тому уряд, Національний банк, депутати сьогодні в парламенті розглядають спеціальний закон по фінансуванню Євро-2012, який дасть можливість отримати реальними надходженнями живими грошима до 10 мільярдів гривень в цьому році. Ми будемо за рахунок цих грошей будувати всі об'єкти, дороги і метро. Тих містах, де приймається євро, та і не будемо ображати ті міста, які мусили приймати євро, але їх, на жаль, УЄФА не сприйняло в якості конкретно. Саме тому сьогодні, завтра в парламенті будуть знакові голосування. Я сподіваюся, що більше 400 голосів буде за цей закон, і дійсно попередній переговорний процес про це говорить. Я сподіваюся, що ми сьогодні, завтра це зробимо, щоб стабілізувати фінансування євро. Що до кінця року повністю всі проєкти по воді будуть зроблені. Незважаючи на кризу, незважаючи на те, що у всього світу під ногами горить земля після цієї кризи, руйнуються цілі фінансові імперії, до яких нам ще рости і рости. Але ми саме в цей рік кризи продемонструємо, що Україна мусить ставати сильнішою. І тому ми спільно з усією владою, в першу чергу з мером, таке зобов'язання беремо. За нами гроші і контроль, за вами втілення життя і звіт в кінці року. Тому я тішуся сьогодні, що є прекрасна співпраця. І насправді треба подякувати всім начальникам управлінь, заступникам міністрів, заступникам міського голови, вам всім, шановні колеги, що це є зроблено, бо дай Бог, щоб така співпраця була у всіх інших наших територіях, і Україна буде розвитаюча. Вам особливо дякую, Володимир, тому що насправді за час, поки я міський голова, це більше 3 років, було багато урядів, але я просто приємно дивуюся, що все про домовленості витримується. Це не типово для України, але це типово для наших нових відносин. Дякую вам. Дякую. Я самі підозну, все хорошо.
економічного розвитку Львівської області між Кабінетом міністрів України та Львівською обласною радою. Підписують міністр економіки України Данилишин Богдан Михайлович. Голова Львівської обласної державної адміністрації Кміть Микола Іванович. Міський голова міста Львова Садовий Андрій Іванович. Від Кабінету міністрів України прем'єр-міністр України Тимошенко Юлія Володимирівна. Від Львівської обласної ради голова Львівської обласної ради Сеник Мирослав Петрович.